У Пирятинській райлікарні шестеро травмованих людей, які їхали в «Мерседесі» і зіткнулися з молоковозом. Це 35-річний водій та п'ятеро пасажирів – усі жителі Сумщини. На цих фото рятувальники витягують із автівки кермувальника. Шість чоловік, всі із тяжкими політравмами. Перелом кісток таза, значить перелом стегна, перелом кісток носа, переломи ребер, закриті черепно-мозкові травми практично всі. Вони перебувають у відділенні невідкладних станів. Зараз стан їх стабільний, вони у свідомості. Є дві 37-річні особи, є молода дівчина 20 років і двоє чоловіків, яким теж близько 40 років. Аварія сталася на автодорозі Київ-Харків поблизу Пирятина. Зіткнулися мікроавтобус та молоковоз. Водій останнього не постраждав. Даний відрізок шляху не є аварійно небезпечним. Це автодорога державного значення, яка має по дві смуги руху в кожному напрямку. На момент зіткнення це світла пора доби, 15-та година приблизно. На момент зіткнення була невелика вологість, тобто дорожнє покриття було мокрим, але там достатньо хороші умови для поїздок. Попередня причина аварії – водій мікроавтобусу не обрав безпечної дистанції і в'їхав в молоковоз. Пресофіцер Юрій Сулаєв каже, винуватцю аварії загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Карина Москаленко, Сергій Єрохов, Полтавські телевізійні новини.